Класна фотка. У 11-класниці Дарини сьогодні одразу дві події – день народження і день подачі документів на зовнішнє незалежне оцінювання. Буду здавати англійську, українську мову та літературу, історію та математика рівня стандарту. Буду складати саме ці предмети, тому що вступаю на філологію. Насправді, на дистанційному навчанні легше готуватись до ЗНО, тому що всі інші предмети, вони трошки, нам дають дихнути, і ми можемо більше готуватись до інших предметів. Ще двоє 11-класниць – Дарина Загоранська та Крістіна Вербовська – саме заповнюють заяви. Цього тижня навчання у них дистанційне. Дівчата спеціально прийшли до школи, аби подати документи. Не дай Бог там щось неправильно вести, щоб потім не було проблему, краще, щоб це робили спеціалісти спеціальні. За реєстрацією учнів на тестування у Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 7 відповідальна Лариса Курманська. У нас сьогодні перший день реєстрації. Дуже багато дітей самі реєструються, просто приносять уже готові документи. Ми відповідаємо за реєстрацію дітей, тому хто не впевнений, хто хвилюється, у кого немає можливості роздрукувати, якісь є певні сумніви, завжди допомагаємо. Очікуємо, що буквально за тиждень ми зможемо зареєструвати всіх учнів. Коли усі документи готові, їх централізовано направлять у Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти, розповідає Лариса Курманська. Ми вже звіти чекаємо, коли нас внесуть в базу даних і коли вже нам видадуть конверти, індивідуальні конверти кожному абітурієнту з їхніми кодами, з їхніми доступами, паролями до персональних сторінок. Цього року кожен учасник може безкоштовно скласти тестування щонайбільше з 5 предметів. За інші доведеться платити. Категорії учасників ЗНО є одразу кілька, розповідає Ірина Ковальчук, методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Це учні шкіл, які для того, щоб отримати свідоцтво про середню освіту, повинні здати державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Крім того, ми маємо ще студентів коледжів, слухачів закладів професійно-технічної освіти, які також здобувають середню загальну освіту і також мають проходити державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. І ми маємо ще одну категорію – це випускники минулих років. Для тих, хто навчання закінчили раніше, та цьогоріч мають намір вступати до вищих навчальних закладів, у Хмельницькому діє безкоштовний пункт реєстрації, розповіла відповідальна за реєстрацію на ЗНО випускників попередніх років Катерина Панчук. В нас на базі Хмельницького інституту МАУП створений пункт реєстрації на основну та додаткову сесію ЗНО для випускників минулих років. Катерина Панчук каже, в центрі допоможуть роздрукувати та заповнити реєстраційну заяву. Єдине, що залишиться вступникові – самостійно надіслати комплект документів до регіонального центру оцінювання якості освіти. Звертаються ті люди, які переживають, що вони можуть зробити якусь помилку при реєстрації. Подати заявки на основну сесію ЗНО можна до 9 березня. Також до 29 квітня зареєстровані учасники зможуть завантажити зі своїх інформаційних сторінок запрошення перепустки, в яких буде зазначено час і місце проведення тестувань. Надія Куриляк, Світлана Крентовська, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.